Більш ніж два роки під щоденними обстрілами, ночі у сховищі та запитання, на яке є відповідь. Хто я? Звичайна людина, друг, волонтер. Днями я поїхала до Нікополя, зібрала історії нескорених українців. Серед них – Олександр. Він живе у прибережній зоні. Нашій знімальній групі чоловік розказав про допомогу один одному, терор росіян та життя за 5 кілометрів від ворога. Про це все вустами незламних, далі без коментарів. Від початку вторгнення і до сьогодні я, в принципі, в Нікополі. Нікуди не виїжджав. Місто у нас цікаве. Стріляє і прилітає сюди вже два роки. Я ночую в гаражі, в сховищі. Тому що кругом, всюди кругом були прильоти. Прямі попадання. Я надіюсь, що в мене там надійне сховище. Ну, по крайній мірі, від артилерії, від РСЗО. Від такого невеликого калібру і, по крайній мірі, можна хоч спати. Мінімальні умови, ну, навіть на 3-4 дні. Завалить, буду викопуватись, все є. Лопати, болгарки, сокири. Я тут чую і виходи, і приходи. Ну, і коли дім весь трясеться, прикольно. Небезпека дуже велика. От, буває, я просипаюсь під звуки початку обстрілу. Буває, проснувся, виходжу на терасу, стою, курю, думаю, що мені робити в день. Обстріл, прильот. І я бачу, як прилетіло, бачу спалах, бачу все, що летить. І коли вже почало по даху барабанити і по вікнах, я вже зрозумів, що це осколки, і що я сижу і на них для чогось дивлюсь. Коли вже я зрозумів, усвідомив, можна сказати так, ну, півхвилини, навіть я вже був в сховищі. Точніше. Спочатку було дуже страшно. Була артилерія, були гради, міномети, танки дуже небезпечно. Танк від моменту виходу до моменту приходу кілька секунд. Каби прилітали недалечко. Зараз дуже багато дронів. Сама велика небезпека, тому що сховатись від них, а побачити їх, їх можна почути перед, не дай Бог, прильотом. Дуже багато людей залишається в місті. З роботою в місті, з бізнесом взагалі дуже тяжко, дуже погано, тому що, ну, всі адекватно розуміють, прильоти, щось робити – все небезпечно. Ми з друзями створили благодійний фонд волонтерів потихеньку. Волонтерю. Коли були продуктові набори, розвозив тут по окрузі, коли стався підрив Каховської ГЕС, в принципі, води, без води лишились всі. Привезли воду, воду розвозили, роздавали. Були першими, які привезли в місто спочатку одну фуру, 20, по-моєму, 2 чи 23 тони води. І на наступний день приїхала ще, по-моєму, 13-14 тонн води і фільтри для води. Якщо раніше ми, ну от, я приїжджав, коли мене питали, хто я не можу сказати, що я волонтер, тому що якби офіційного статусу волонтера в мене нема. Я не вважав, що допомога повинна бути якось, ну, не знаю, узаконена, можливо. Я просто привозив людям, просто допомагав людям. Я прекрасно знаю, я прекрасно бачу, як всі живуть. Я й сам такий. І дуже багато людей, яким я все возив, вони навіть не знають, як мене звати. Мені це було неважливо. Ну, але зараз я дуже хочу, щоб нас було залучено ще більше допомоги від різних організацій, від будь-яких. Тому що необхідність є велика у всьому, починаючи від їди, води, всіх різних штучок військовим, там багато чого, всім все треба. Ми також багато допомагали військовим, я їздив з друзями на Оріхівський напрямок, возили багато всякої всячини. Все рівно дуже багато всього і фронту тримається на волонтерах. Можливо, скоро тут буде прекрасний, шикарний заповідник, який був Великий Луг. Тобто на місці трьох січей. Але єдина в нас проблема є – небратній народ, який на тому боці. Тому. Але я вірю, що все-таки прийде час, коли ми вичистимо все, і в нас тут буде рай. Місто живе, в принципі. Люди ходять, люди в магазинах, люди на базарах, люди є.